черговий тріумф черкаської Вікторії. Вихованки місцевого народного художнього колективу поповнили черкаську скарбницю низкою нагород чемпіонату України з сучасного танцювального спорту. Про це інформує сайт «Чемпіон». Черкащанки гідно обстояли честь області на одеському паркеті. Там протягом кількох днів тривали запеклі танцювальні батли. За перемогу цьогоріч боролися понад 1000 учасників з усієї країни. Та на п'єдестал першості вдалося зійти одиницям. Серед них черкащанки Ангеліна Загородня та Софія Куценко. На двох дівчата вибороли 11 медалей престижного чемпіонату. У заліку танцівниць – 5 золотих, 2 срібні та 4 бронзових нагороди. До змагань дівчат підготувала тренерка Вікторія Сухенко.